Музичне тріо, у складі якого талановиті та яскраві музикантки Діана Гавата – віолончель, Агнеса Бачинська – флейта та Катерина Гажо – фортепіано, вперше презентували спільний концерт «Зітканий з творів Баха» 3 роки тому. З того часу тріо професіоналів тішить закарпатських меломанів камерними концертами, у програмі яких твори усесвітньо відомих композиторів. Колектив активно популяризує академічну класичну музику різних епох і стилів, залучаючи до співпраці і закордонних артистів. Наше тріо дійсно базується на класичній музиці. І ми, які хочемо нести людям дійсно музику духовну, тому що саме зараз вона є дуже потрібною для людей, і так само, як і для нас, для виконавців. Цього січня о 18:30 на сцені Закарпатської обласної філармонії Contempt Trio представить камерну концертну програму Intimate Gaiden. Музична подія приурочена до 290-річчя від дня народження австрійського композитора. Камерна музика є дещо інтимнішою, ніж симфонії чи там ораторії. Це музикування, яке було написано для маленьких залів, для більш такої комфортної обстановки і більш тісного спілкування музиканта з публікою. Ми живемо, на жаль, чи на щастя, в такий дуже діджиталізований час тепер. В нас всі сидять у соцмережах і дуже мало, на жаль, часу приділяємо внутрішній красі. Інтимній нашій внутрішній красі. От саме тому, я сподіваюся, в нас буде повна зала, і люди мають собі дозволити мати цю можливість отримати якесь внутрішнє збагачення також. Твори австрійського композитора, основоположника таких музичних жанрів, як симфонія і струнний квартет, називали скандально веселими. Йозеф Гайден прагнув своєю музикою заспокоїти людей, які знаходяться у горі та щоденних турботах, і зробити їх щасливішими, зауважують артисти. Тож відволіктися від буденності, збагатити себе духовно та відчути душевну гармонію пропонують шанувальникам музичного мистецтва організатори концерту Intimate Gaiden.